Водії, бухгалтери та фармацевти. У базі Вінницького обласного центру зайнятості зареєстрували близько 800 актуальних вакансій. Найбільший попит на підсобних робітників, трактористів, машиністів сільськогосподарського виробництва, водіїв авто, слюсарів, ремонтників та швачок. Також серед актуальних пропозицій для працевлаштування – посади продавців, інженерів та фармацевтів. Реєструють у службі зайнятості і переселенців. Ті громадяни, які втратили робоче місце через російську агресію, можуть звернутися до центру та зареєструватися для пошуку нової роботи.